радий вас зустрічати в Міністерстві внутрішніх справ. За цей рік саме Швеція допомогла Україні і Міністерству внутрішніх справ безпосередньо гуманітарною допомогою. І ми сподіваємося, що така співпраця між нами буде посилюватися. Sweden will stand by Ukraine for as long as it takes and provides us with another building block of deepening that cooperation in a various numbers of fields between our agencies in the respective level. And I think that it's a very good foundation to deepen our cooperation. Мені дуже приємно оголосити, що в рамках сьогоднішньої зустрічі нами було підписано заяву про наміри, яка спрямована на посилення нашого співробітництва, зокрема на рівні відомств, які підпорядковані нашим міністерствам. Шведська берегова охорона передасть два судна разом з устаткуванням для посилення морської безпеки. Також ми говоримо про передачу допомоги на суму приблизно 9 мільйонів євро. Об'єднуємо наші зусилля заради посилення безпеки на усьому європейському континенті.